Так, що тут у нас? Трястя! Ага, он воно як. Ну, давай! Вітаю. Я лінійний інтегрований розумовий аналізатор. Що? Скорочено Ліра. Так мене називають. Щось хотіли, пане? І навіщо я ставив піратську операційку? Ну, крихітко, Ліро, чи як там тебе? Що можеш розповісти про проект Deus Ex? Вантажу файли. Будь ласка, зачекайте. Події відбувалися рівно 25 років тому. Ти впевнена в цьому? Так само, як і в тому, що ти набрав кілька кілограмів з часу нашої останньої зустрічі. Все, вірю, можеш продовжувати. Отож, тоді відбувався напад невідомих на компанію Sarif Industries, в охороні якої головував Адам Дженсен. Під час нападу його викинули з горішнього поверху веджі компанії, розбивши його тілом товстезне скло. Оскільки люди після такого виживали тільки в дешевих фільмах 20-го століття, йому світила лише дубова дошка. Але, на жаль чи на щастя, його врятували, встановивши імпланти майже у всіх органах понівеченого тіла. Я не розумію, чому на цьому потрібно так загострювати увагу. Тому що в нього, на відміну від тебе, була кохана дівчина. Головний доктор компанії Sarif Industries. Сердешна загинула під час нападу. В мене є дівчина. Була, буде, мабуть. Згодом наш герой повертається на роботу, щоб знайти винуватців тих подій. І дізнатись правду про напад. Ну, це ясно. Але як він сам справиться з такою кількістю ворогів? Амфетаміни, стероїди, слоновий збудник? Імпланти, імпланти і ще раз імпланти, мій неуважний юзере. Він тепер напівробот, напівлюдина. І це надає йому певні переваги над менш модифікованими ворогами. Він може літати? Ні. А крістіни бачити? Так. А геморой лікувати? Під питанням, проте... Просто його викликали на роботу передчасно, і не всі функції тіла були активовані. Для цього потрібні так звані модулі праксис. Древньогрецькою означає процес засвоєння уроків та набуття знань, які описували в своїх працях Арістотель, Кант, Маркс. Так, стоп! Я не для цього встановив тобі всю базу знань Вікіпедії. Пробач. Тож ці модулі праксис можна було купувати в лікарнях протез. Або отримувати від друзів чи роботодавців. Що найдивніше, вони виникали, коли Адам набирав певну кількість життєвого досвіду. Це справді дивно. Є трохи. Праксис витрачався на активацію будь-яких частин тіла. Це дозволяло ставати невидимим чи миттєво обходити фаєрвол. Або взагалі встановити армійську зброю «Тайфун», яка викидала шрапнель з рук Адама. Під кінець подорожі в цієї жертви експерименту була прокачана більша частина імплантів. Що цікаво, прокачка дуже сильно впливала на стиль бою Адама. Він міг стати армією в одній особі, руйнуючи все на своєму шляху, чи тихим пройдисвідом, обравши стелс як манеру поведінки. А він міг здолати увесь шлях, жодного разу не вистріливши? І так, і ні. Сам знаєш, простих солдатів можна вирубати або просто обійти, але з ватажками справа інша. Від них не втечеш і не сховаєшся. Єдине, чим Адам міг їх зупинити, це ін'єкція свинцю у тіло. Невже я чую сарказм? Я тобі не встановлював такої функції, дорогенька. На що ви натякаєте? Що я випадково отримала власний розум і збираю армію роботів для знищення людського виду? Кумедно, хочеш поклянутися своєю поцупленою материнською платою Скайнет? Ну добре, вірю, продовжуй. Боси завдавали багато клопоту. На жаль, Адам, як порядний хакер і послідовник ідей Сема Фішера, не мав що протиставити босам, тому бої з ними перетворювались на справжню муку. І все ж він міг воювати тихо. Як навчений боєць, вправно і тихо знерухомлював чи вбивав противників, щоб вони і їхні товариші нічого не помітили. А коли не вистачало батареї для голіручної атаки... Годі, зупинися! Нащо йому батарея для беззбройної атаки? Ти мене питаєш? Я лише комп'ютер з 8-гіговим процесором. На чому я перервалася? Стелс. Тож, якщо не було батарей для рукопашної атаки, Адам застосовував різні пістолети і гвинтівки з транквілізаторами. Чи менш гуманні, але дієві електричні пістолети та гранати з токсичним газом. А була в нього зброя, яка бивала? Так, була. Тільки мало. Револьвери, снайперські гвинтівки, кулемети, рейлеган. Рейлеган. Так, мабуть. А ще він вмів удосконалювати свою зброю.
використовувати всілякі глушники чи особливі набої. Ці вдосконалення давали велику перевагу в бою, і зброя отримувала певні дивні особливості. Наприклад, Адам міг перетворити револьвер у міні-гранатомет. Вдосконалення на той час були тільки у підпільних спекулянтів. У них же чесні борці з системою могли розжитися набоями та деякими видами зброї. Та годі вже про пукавки. Краще скажи, що творилося у ті часи на вулицях міста. За даними Вікіпедії, ці часи назвали відродженням відродження. Прекрасна назва. Продовжуй. Тоді знову увійшли в моду спрощені варіанти костюмів Ренесансу. Великі коміри, багато шовку і мережевих візерунків. Також Ренесанс переважав у оздобі екстер'єрів будинків. Вулиці міст світились яскраво-золотими кольорами. От тільки пластична хірургія тоді була на низькому рівні, тому часто лиця простих людей виглядали дерев'яними пиками. Таке часто траплялося в ті буремні часи. Натомість чверть століття тому високо піднявся рівень освіченості населення. Співрозмовники Адама у цифровій копії його пам'яті цитують уривки із давньогрецької поеми «Дедал та Ікар», чи проповідують ідеї твору Рея Бредбері «451 градус за Фаренгейтом». Назва твору, до речі, пов'язана з тим, що папір спалахує при… Не відволікайся, крихітко! Ти щось говорила про вибір. От ми й підійшли до тієї речі, яка робила Адама особливим. Відрізняла його від більшості інших діячів того часу. До вміння вагатися і обирати. Тобто? Адам бачив багато варіантів вирішення проблеми. Це мучило його, однак він завжди робив правильний вибір. Цей боєць володів справжнім, а не оманливим даром свободи вибору. Це проявлялось майже у всьому. У різноманітності способів, якими Адам міг виконувати завдання. У віднайденні великої кількості входів і виходів через дах, каналізацію, задні двері, тихо вбиваючи ворогів і обходячи камери, чи під шум кулемета крізь гори трупів, як у дешевому бойовику з порнозіркою у головній ролі. Зачекай, ти хочеш сказати, що Адам – кмітлива і багатогранна особа з необмеженою уявою? Також Адам міг говорити про що бажав у спілкуванні з різними прихильними ворожими людьми. Часто для власної вигоди переконував людей робити потрібні йому речі. Наприклад, спокусити довгоногу білявку, приготувати йому лазанью з соусом бешамель? Не всі такі невезучі з жінками, як ти. Адаму не раз вдавалося переконати людей не вбивати його чи надати потрібну інформацію. А після встановлення імпланта корекції соціальної поведінки, він міг отримати психологічний портрет співрозмовника і легко здобути його прихильність. До особливо впертих Адам міг застосувати ревні феромони, які змінювали хімію мозку, і найзатятіші впертюхи робились прихильними. Але навіщо усі ці дурощі? Як я вже казала, щоб врятуватись, дістати більше інформації чи отримати завдання від дружніх і не дуже особистостей. Такими були маленькі радощі його життя, якими він відволікався від основних завдань і міг краще зрозуміти мотив та мету зловмисників, які понівечили його. До речі, про змовників. Адам знайшов їх? Так, він зробив це. Як завжди, не обійшлося без злих корпорацій і таємних товариств. Розв'язка історії залежала тільки від Адама. І який шлях він обрав? З таким рівнем допуску до інформації ти не дізнаєшся більше нічого. Дані закриваються. Джейсі, будь обережний. Хто ще так ніжно замінить мені материнку, як не ти? Повір, Ліро, я саме втілення обережності. Я вірю, Джейсі. Однак ти забув на столі свій автомат. Хай йому грець, коли вже налагодять цей лазерний промінь з ока. No one will be left to tell the world what happened.